Добрий день всім підписникам каналу, гостям каналу. Ви знову на каналі «Українське яблуко». І сьогодні 21 березня. І зима повернулася. Вчора майже цілий день йшов сніг, ввечері був мороз, і мороз був десь вночі приблизно мінус 3 градуси по Цельсію. Вранці вже був 1 і потім 0 градусів. Я вийшов в сад для того, щоб подивитися, як чи не замерзла квіткова брунька на абрикосі, тому що зараз це надзвичайно небезпечно. Ми стоїмо біля ряду абрикосів цунамі. Ми бачимо тут квіткову бруньку. Ось вона вкрита квітковою брунькою. На жаль, ми не можемо зараз подивитися, вимерзла чи ні. Квіткова брунька, я думаю, що вона не вимерзла, тому що не було критичного морозу. Але в такий час надзвичайно небезпечні оці морози, тому що коли воно в стані спокою стоїть, оця квіткова брунька і взагалі дерево, то тоді все нормально. Але коли вже виходить стан спокою, а були температури, що піднімалась температура до 12-14 градусів плюс по Цельсію, і пробуджується дерево, починаються процеси, і тоді мороз, навіть не дуже великий, він може суттєво пошкодити квіткову бруньку, не деревину, а квіткову бруньку, особливо на абрикосі. Персик, за мій досвід, він більш стійкий. Тому треба просто слідкувати за цим. І ми зараз виходимо і дивимося, якщо дерево хворе, не в задовільному стані, ослаблено хворобами, ослаблено шкідниками, і воно в незадовільному стані, то навіть невеликий мороз може пошкодити і квіткову бруньку, і нашкодити самому дереві. Але якщо хороший агрофон, добрий агрофон і хорошо працює захист, догляд хороший, звичайно, таке дерево витримує. Цим деревам, ви бачите, 3 роки, 4-й рік. Той рік цей цунамі сильно вродило, дуже хороший урожай, хоч кажуть, воно не самозапильне, але тут є інші сорти, от на тому гряду, воно запилилось дуже хорошо, і урожай був дуже рясний, можете зайти на канал, подивитися. Що ще хочеться напомнити вам, у тому відео я говорив, чому не працюють хімпрепарати, але я не встиг розказати про ще одну таку деталь, яка надважлива, і це друга основна причина, чому не працюють хімічні препарати, а тому вони не працюють, що дуже багато на ринку фальсифіката. На жаль, я нічим допомогти не можу. От тільки потрібно брати на тих підприємствах, які продають сертифіковані оці хімічні препарати, фунгіциди, інтексициди, гербіциди. І все, як мінімум, в фермерських упаковках. Тоді гарантія є. Там пробитий штрих-код, там пробиті дата випуску. Його можна все провірити, чи це оригінал, чи це підробка. І, як правило, в останній час в мене взагалі з ними проколів не було. Хоча, якщо взяти китайське виробництво, то і там буває теж таке, що препарати не працюють. Не працюють або підробка, або менша концентрація, чим заявлено. Особливо важливо препарати, які розфасовані в мілкі упаковки. Це
Рознічна торгівля на відро, на два. Ну, я не можу сказати, який відсоток таких препаратів не працює, тобто це фальсифікат, але він достатньо великий і ви можете легко попастися. Як провірити? Ну, наприклад, по Хоросу та й по інших я провірав так. Якщо висипаєш препарат з оригінала і починаєш її розводити, тобто воно дуже добре розчиняється, при температурі води одинаковій, тоді висипає з маленької упаковки і він просто йде в осад і дуже погано розчиняється. Це вже говорить, що це підробка. І потім по фракції, можна ще теж оприділити, дивиться по фракції, дивиться по фракції оригіналу. Це треба зрівнювати по фракції оригіналу і по фракції оцеї підробки. Вона відрізняється одна від другої. І коли в прозору склянку опускаєш цей хімпрепарат і починаєш його розводити, то воно один розводиться хорошо, а другий випадає в осад і погано розводиться взагалі, і це видно візуально. Дивіться на етикетки, дивіться на дату виготовлення на етикетках. Повинно бути пробито там все, і Сингента теж пробиває в оригіналі. Не купляйте в маленьких кіосках, ларках, часто буває іменно там багато підробок на базарах. Що туди сиплять? Сиплять китайський сурогат, як кажуть, або мішають один з другим. І от таким чином вони надзвичайно зараз дорогі, і тому таким чином вони, ну, обманюють людей, люди кроплять і нічого не получають, і кажуть, у мене не працює Хорус, у мене не працює, наприклад, Сігнум, у мене не працює Скорий і так далі, і так далі. Тобто, то все не оригінальні препарати. Тому оцих дві основних причини, хоча ще є багато причин, чому не працюють хімічні препарати, але я вам розказав той раз основу, і от на цей раз дивіться, чи що ви купляєте. Коли ви приходите в магазин, не спішіть, ніколи не спішіть. І не спирайтеся на інформацію від продавця. Це хіба що ваш рідний, то він щось може сказати. А якщо це звичайний продавець або продавчиня, як правило, яка ще нічого не розуміє в цьому, починає вам пояснювати і дає купу вам хімпрепаратів, які не працюють. Зараз дуже багато аналогів. Я цим аналогам не вірю. Там різного виробництва. Ну, якщо це аналог китайського виробництва, ну, вибачайте, ну, не працює він, або працює не так, або треба давати двойну-тройну концентрацію. От ці аналоги, я би не радив нікому їх брати. Все-таки беріть чуть дорожче, але беріть якісний, беріть європейський товар, в крайньому випадку український товар, але не азійський товар, не китайський. І там ще, можливо, ще якийсь є товар, який не відповідає тим характеристикам, заявленим. І взагалі ці китайські препарати, їх деколи і не знають, як їх приміняти, і вони застосовувати, і вони, ну, навіть не провірені в багатьох випадках. І часто тому кидають там двойну-тройну дозу і все одно не працює. Ну, от такі застереження. Дивіться на якість препаратів, на їхню маркировку, на то, хто продає, де купляєте, на дату виробництва. Ну і беріть оригінали. Це моя вам добра порада. І будете з персиками, будете з абрикосами, іншими культурами. Ну, якщо правильно, вчасно будете застосовувати. Всім доброго настрою і миру, процвітання. Все буде Україна. Ще трошки потерпимо. Не будемо складати руки, а допомагати нашій країні, щоб все було добре. До побачення, до наступних зустрічей.